було б, звісно, чудово, якщо результат був би вдалий, але знаючи противника, я більш за все на 100% просто впевнений, що не будуть перемовини в наш бік. Можливо, вони про щось і домовляться, але ніколи жодні домовленості із Росією не варті були навіть паперу, на якому він написаний. Вони можуть домовитися, звісно, все буде добре на папері. А насправді, війська як підтягували сюди, як і, так і підтягуються. Рух противника, рух бойових машин, рух танків, це все чутно. Його гарантії про наступ НАТО ніколи не зупинять. Він хоче повернути Радянський Союз в моделі 2.0. Я сумніваюся, що він зупиниться на своїх амбіціях. То буханка, бувать, катається, то бувать, катається. Китову. Якщо нам дадуть добро, ми будемо робити свою роботу. Ту, яку ми повинні робити. Ну, вона, у нього хороший слух, як у кожної собаки, но з неї надіжніше ж говорю. А, мені хочеться. Ага, все.